новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. Вітаю вас і про події п'ятниці очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Христос народився. Християни західного обряду 25 грудня відзначають Різдво. Хоч ковзани одягай, ожеледиця та дощ перетворили тротуари Дніпра на суцільний каток. Нарешті з нормальним водопостачанням. У Кам'янському завершили капремонт водоводу. Реєстрація на пробне ЗНО стартує 5 січня. У 2021 році воно здорожчає. Свято біля дому. У Дніпрі оголосили конкурс на найкращий прикрашений будинок. На переможців чекають подарунки. І тепер про це та інше більш детально. Христос народився. Християни західного обряду 25 грудня відзначають Різдво, радіють народженню Сина Божого. У цей період католики і деякі протестанти згадують своїх святих. Цей час називається Октавою Різдва. З 2017 року в Україні цей день офіційно державне свято, однак у 2020-му корективи у святкування внесла пандемія. Зокрема, у Ватикані різдвяну месу розпочали раніше, а у Дніпрі літургію провели в 4 заходи, аби не було скупчення вірян. У святкування католицького Різдва цьогоріч внесла корективи пандемія. В Ватикані папа Франциск розпочав месу раніше звичайного через те, що в Італії комендантська година. Базиліка святого Петра, де проходила служба, була майже порожня, а в собор допустили не більше сотні вірян. Понтифік зачитав послання граду і миру, цьогоріч не виходячи на балкон. Площа також була незвично порожньою. В Італії загальнонаціональний карантин, тож мільйони вірян по всьому світу слухали промову онлайн або по радіо. Господь Бог приходить до світу як син, щоб зробити нас синами Божими. Яка дивина! Сьогодні Бог об'являється в чудесний спосіб, щоб сказати кожному із нас: ти є чудом. В українських храмах, зокрема у Дніпровському костелі Святого Йосипа, у день Різдва служили 4 меси, щоб уникнути скупчення вірян. З огляду на здоров'я і безпеку людей, воно є потрібне, і цих всіх вказівок, правил потрібно дотримуватися, і ми це робимо. Збільшили кількість служб Божих, і в даний момент ми правимо, наприклад, в суботу ввечері 2 нічні, і сьогодні в нас також є 4 служби Божі. А так як наша парафія нараховує 250 приблизно реальних християн-католиків, котрі приходять в кожну неділю, то безумовно місця вистачає. Серед прихожан і Едуард, чоловік православний християнин, але має серед парафіян друзів, каже, радіє, що вже 3 роки католицьке Різдво – державне свято в Україні. Щоб потішитись разом з ними, відчути радість Різдва. І мені дуже подобається, що зараз їх 2, і для людей є можливість не один раз згадати про щось вічне, а 2. От, тому я тішуся і з цього на це Різдво, і те, що буде. Найбільше, хто засмутився обмеженням через ковід, це соліст африканського хору при костелі Альберто Сілва. Хлопець каже, щороку для нього і його хору участь у різдвяній месі – заряд натхнення на весь рік. Ну, із-за коронавірусу, к сожалению, ми вже не спіли сьогодні, не вчорашні. Ну, обычно, когда это большой праздник, у нас вообще есть 2 большой хор. Украинский хор и африканский хор. Слава Богу, здоровье есть. Ну, посмотрим, наверное, следующий год будет лучше, чем этот. Християни західного обряду святкуватимуть Різдво 8 днів з 25 грудня по 1 січня. Протягом цього часу у католиків та деяких протестантів також прийнято згадувати всіх святих. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ожеледиця та дощ зранку перетворили дороги Дніпра на суцільну ковзанку. Особливо складною ситуація була у дворах. Стежки посипали піщано-соляною сумішю тільки десінде. Не краще було і на центральних вулицях міста, не тротуари, а дзеркало. Пересуватися Дніпром було просто небезпечно, розповідали дніпряни. Водії ж зі свого боку скаржилися на ускладнення руху.
Синоптики попереджали, але негода застала місто, як завжди, зненацька. Якщо автомобільні дороги Дніпра зранку були переважно розчищені та посипані піщано-соляною сумішю, то тротуари перетворилися на ковзанку. Щоб пройти власним двором, дехто витратив по 15-20 хвилин. Вся дорога, я зустріла тільки пару місць, де було посипано. Вот, все остальное лично у меня во дворе, там невозможно идти. Постоянно подскальзывалась, и было страшно, что сейчас просто разобью себе все, что можно. На подъеме было, то там складно так. Тому що посипано мало де. По вулиці Фабра зараз підіймався, то там складно було. Не переливки було сьогодні і автомобілістам, і пішоходам. За 5 років роботи у таксі, каже Валерій, доводилося працювати у різних умовах. Однак сьогодні радив усім по можливості не ризикувати та відкласти справи. Машина була вся замерзша, покрилась коркою. Я її відпарював, мабуть, минут 20. Во дворах дуже скользко. Дуже скользко, що ходити, що їздити. По центральним вулицям дороги більш-менш розбиті, але все одно грязно, мокро, неприємно. У лікарні імені Мечникова сьогодні самісінького ранку приймали постраждалих від негоди. Привозили містян з поламаними кінцівками. Багатьом з них, кажуть лікарі, доведеться робити операції, а потім приблизно місяць провести у гіпсі. Якщо сьогодні був би робочий день, травмованих могло бути вдвічі більше. В Рошині больних в основному з травмами верхньої і нижньої кінечності, перелома в голеностопному суставі і перелома в кості передпліччя. І два пацієнти з переломом ключиці. В середньому з цих 10 випадків можна сказати, що 20%, які требують оперативного вмешательства. Тим часом у міськраді, кажуть, комунальники працювали усю ніч. За інформацією департаменту благоустрою та інфраструктури, фахівці висипали на дороги більше 2000 тонн піщано-соляної суміші і 17 тонн солі. Здебільшого приділяли увагу мостам, шляхопроводам, підйомам і спускам. Отже, проїхати там було можна. Сложності були очистити машину, а так, в принципі, я їхав спокойно, как и все, поэтому проблем на дороге не было. Основные дороги, как это, посыпаны, ну, как минимум, то есть. А там далі. Що успіли? Значно складнішою ситуація була на дорогах за містом. На трасі Дніпро-Кривий Ріг трапилося кілька ДТП. Зокрема, водій фури «Нова пошта» не впорався з керуванням на слизькій дорозі і вилетів у кювет. Рух на ділянці деякий час був ускладненим. Отже, найбільше сьогодні пощастило тим, хто залишився вдома і за примхами погоди міг спостерігати з вікна власної оселі. Юлія Демченко, Василь Самовар, Євген Коденцов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Вода без перебоїв та водовідведення без проблем. У Кам'янському завершили реконструкцію мережі водопостачання для двох житлових будинків номер 17 та номер 18 на вулиці Гастело. Раніше люди мали чимало проблем з водопостачанням, тепер, сподіваються, про них забудуть. Мешканці двох житлових будинків номер 17 та 18 по вулиці Гастело у Кам'янському багато років поспіль мали постійні проблеми з водопостачанням. Мережі збудували для обслуговування санаторію «Дніпровський». Утім, згодом комунікації застаріли, санаторій перестав функціонувати. І люди залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Юрій Колів мешкає в одній з багатоповерхівок понад 16 років. Каже, за цей час втомився від проблем з водопостачанням та водовідведенням. Проблеми були в тому, що постійно забивалась каналізація. Это основная проблема. Без воды, да, сидели с момента отключения санатория. Естественно, да. То есть раз 5-6 раз за год. Це до 5 днів не було води. Мешканці звернулися по допомогу до керманичів Кам'янського. Фахівці розробили проєкт реконструкції водоводу та каналізаційного колектору. Будівництво вже завершили і тепер, запевняють у міськраді, мешканці двох будинків по вулиці Гастелу про багаторічні проблеми забудуть. Протягом цього року проводилися роботи. Було заново підключено будинки до центрального водопостачання міста. Та також зроблено, збудовано самопливний каналізаційний колектор, який збрасує стоки вже в центральну каналізаційну мережу міста. Протяжність водоводу десь 270 метрів. Тобто, виходить, врізається в тисячку в трубу, заходить в цей дім, в домі стоїть насосна станція, яка подає воду в цей дім і перекачує в слідуючий. Місцевий мешканець Юрій Колів каже, вже встиг відчути позитивні зміни. Нашого мера вибрали на другий срок. Не буду говорити спасибо, не спасибо, але скажу, що він на своєму місці стоїть. Це дійсно людина, який при його управлінні
Город преобразился, это я вам скажу 100%. Собственно говоря, здесь перемены тоже к лучшему уже ощутимы. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні у Дніпрі змінили кінцеві зупинки 35-го та 38-го автобусів. Про це повідомили в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Такі зміни через те, що маршрутки замінили на великі машини, відтак вони не можуть проїжджати від вулиці Володимира Великого до Успенської площі. Де тепер зупинятимуться 35-й і 38-й автобуси, наша Галина Гусак розкаже. У 38-го автобуса кінцева зупинка тепер на вулиці Глінки, поблизу 12-го будинку, а не на Успенській площі, як це було донедавна. Водії кажуть, задоволені. Зручніше тим, що є заїзд. Заїжджаєш, як був 38-го, він же заїжджав під мост і там між машинами, возле цирка. Там же ж не проїдеш просто, в час пік взагалі не проїдеш. А сюди все таке зручніше, намного, і людям зручніше. З центра не туди бігти, а тут все на місці. Пасажири 38-го автобуса, яких ми питали, на зміни теж майже не нарікають. Я не скажу, що намного хуже стало. Просто привикнути треба, то, що перекидують остановки, а так, щоб хуже, недалеко перенести. Ага, дуже плохо. Це тепер ще й неізвісно, куди йти треба. Ну, зараз буду шукати, що робити. Зміни торкнулися і 35-го маршруту. Віднині кінцева зупинка автобуса, який курсує з Придніпровська, на Успенській площі. Ми працювали на 38-му маршруті. То, що для нас тут тупик не помінявся ніяк взагалі. Без різниці. Деяким пасажирам вже більше подобалось колишнє місце кінцевої – біля ТРЦ. В принципі, удобніше було возле Мосіті, коли все рядышком і все швидко. Кінцеві зупинки 35-го та 38-го маршруту змінили, тому що відтепер там їздитимуть лише великі автобуси, пояснили у транспортному департаменті Дніпровської міськради. Це пов'язано із заміною рухомого складу на машини великої міськості та неможливістю через це проїзду від вулиці Володимира Великого до Успенської площі. Загалом у Дніпрі людей перевозять понад 300 великих автобусів. А вже за рік, запланували у міськраді, маленьких маршруток не буде зовсім. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На рейках до свят. У Дніпрі перший трамвай перетворився на новорічний експрес. Його маршрут – від вулиці Воскресенської до залізничного вокзалу. Рейковий прикрасили святковою ілюмінацією та тематичними картинками. Відкрили сезон новорічних поїздок «Дід Мороз» та «Снігуронька» зі святковою програмою та конкурсами для містян. Не обійшлося й без подарунків. У такий спосіб вже п'ятий рік поспіль комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» вітає мешканців і гостей міста зі святами. Проїхатися у святковому трамваї можна протягом місяця. Вартість квитка залишається незмінною – 6 гривень. У дніпрянам настроєння нам завжди вдається підняти, тому що ми танцюємо, тому що ми поємо. Це вже добра традиція на протяжении нескольких лет. А так неожиданно, звісно, і дуже позитивно. Хто быстрее добежить до холодильника? У меня поднялось новогоднее настроение, да, невзирая на погоду и всеобщую атмосферу такую немножко грустную. Очень классно, поднимает настроение, придает настроение новогоднее. Мне кажется, это то, что нужно, особенно в такой период. Я вспомнила свое детство, детство своих детей, мне уже выросли дети. Как-то весело, приятно, душевно. Плюс 506 – стільки нових випадків ковід на Дніпропетровщині за минулу добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську, Нікополі та Жовтих Водах. В Україні ж за попередню добу здіагностували понад 11 тисяч інфікованих, за даними МОЗ, в антилідерах – столиця Харківська, Одеська, Київська та Запорізька області. Щодо вакцинації населення, то очільник МОЗ вже підписав дорожню карту. Щеплення буде добровільним. Міністерство охорони здоров'я також розробило загальний логістичний сценарій для імунізації населення від COVID-19. Імунізація буде проводитися на базі існуючих кабінетів і пунктів щеплень. Станом на грудень 2020 року в Україні є в наявності 11 346 пунктів щеплень. Крім того, будуть створені відповідно мобільні бригади з імунізації за умови забезпечення всіма необхідними засобами для здійснення вакцинації. Мобільні бригади в усіх регіонах здатні здійснювати близько 190 тисяч щеплень за тиждень.
ІТ на карантині. Пандемія коронавірусу внесла свої корективи в роботу багатьох галузей по всьому світу. Одна з них – ІТ. Заради безпеки її представники були змушені виконувати свою роботу дистанційно. Відтак, багато айтішників до офісів так і не повернулися. Як їм працюється нині, знають журналісти відкритого. Костянтин – айтішник. На початку карантину він та його колеги пішли на самоізоляцію. Зізнається, йому було складно примусити себе працювати вдома. Не вистачало й спілкування з колегами. Тож, каже, як тільки це стало можливим, повернувся до офісу. Хоча співробітникам його компанії дозволили не ходити на роботу, а працювати дистанційно. Коли, там, допустим, нужна була вже пряма комунікація з командою, з колегами, то, щоб бачити вже, як говориться, язик тіла, тоді, да, хотілося в офіс. Ну, в принципі, ми спілкувалися по відеозв'язі. Комунікацію підтримували постійно, тобто було комфортно. Не сподобалося працювати вдома і Дмитру. Каже, це неефективно. Коли ти вдома працюєш з сім'єю, з маленьким дитином, йому дуже складно об'яснити, що «Извини, папа працює, давай папа працює потім». Це регулярне відвлечення від роботи. Тобто я постійно дергаю, я постійно відвлікаю, і це сильно било по производительності, продуктивності труда. А от в Наталії вибору не було. Її компанія так і не дозволила співробітникам повернутися до офісу. Відтак, каже, мусила пристосовуватися. Говорить, спочатку було складно, а потім сподобалося. Раніше, коли я працювала в офісі, я не могла вийти на кухню, загрузити стірку або приготувати щось на обід. Зараз я можу это сделать, и таким образом, на самом деле, если правильно это все спланировать, это помогает твое время рабочее организовать, и ты, переключаясь на другую задачу, после переключения можешь вернуться и выполнять задачу еще более эффективно. Відтак, деякі компанії навіть привозили офісне обладнання в квартири своїх працівників. Нам потрібно було обеспечити ребят технічною підтримкою. Це, мабуть, був один із найосновних челенджів, в тому сенсі, що якщо ламається воркстейшн, якщо щось відбувається з твоїм ноутбуком, нам потрібно було достатньо швидко предоставляти сервіс, який дозволяв нам ісправити цю ситуацію і не створювати деяких таких пролонгірованих застоїв в роботі. Керівник однієї з найбільших IT-компаній Дніпра ділиться. Їхня команда працює з різних куток точків світу, тож перевести місцеві офіси на дистанційку було легко. Втім, зізнається, IT-сфера через коронавірус таки змінилася. Основна тенденція, яку ми бачимо, це те, що ті підприємства, які раніше не використовували онлайн-сервіси, вони починають інтенсивно використовувати. Це взагалі просили такі компанії, які зв'язані з туризмом, з авіаперевозками, з якоюсь логістикою. У Дніпрі понад 350 IT-компаній, де працюють майже 15 тисяч спеціалістів. Вони змогли пристосуватися до нових карантинних умов, говорить Євген Гостищев. За це час компаніям вдалося перестроїти процеси внутрі себе, і вони змогли доволі легко пережити цей етап. І зараз, мабуть, з августа-сентября ми наблюдаємо рост індустрії. І якщо брати по клієнтам, мабуть, більше всього виросли компанії, які працювали з сегментом e-commerce. Проте, каже, достеменно прибутки і збитки знатимуть напередодні Нового року. А от Мінфін вже підрахував. IT-галузь України через карантинні обмеження недоотримала майже 200 мільйонів доларів. Олександра Філь, Василь Самовар, Сергій Язовський, Hope News, телеканал «Відкритий». Швидко та з комфортом у Дніпрі після капремонту запрацювало Львівобережне управління соціального захисту. Замість тісних кабінетів там тепер open space – відкритий офіс, а черги – лише в онлайн-форматі. У будівлі оновили ганок, санвузли, облаштували дитячий куточок, а відтак, поки батьки оформлюють документи, діти не нудьгуватимуть. Львівобережне управління соціального захисту обслуговує 125 тисяч мешканців індустріального, Амур-Нижньодніпровського та Самарського районів. Цьогорічний ремонт вперше за останні 20 років. До ремонту, коли ще тут було старе здання, було дуже удобно, були дуже тісні темні коридори. Після проведення ремонту стало дуже просторно, світло, дуже комфортно. Дуже удобно зараз стало для посетителей. Существує електронна черга. Чоловік може взяти електронний талон і в комфортних умовах чекати свою чергу до спеціалісту. Комфорт для усіх. В індустріальному районі Дніпра капітально оновили амбулаторію номер 2. Тепер тут зручно і лікарям, і пацієнтам.
У медзакладі реконструювали вхід та збудували пандус. У приміщенні також замінили комунікації, каналізацію, вікна та двері. Оздоблюючи коридори, врахували необхідні елементи безбар'єрності. Зокрема, облаштували тактильні позначки. Привели до ладу й кабінети лікарів та санітарні кімнати, а також оновили меблі. Гроші на реконструкцію виділив Світовий банк, а коштом міського бюджету придбали обладнання та комп'ютерну техніку. После ремонта, реконструкции нашей амбулатории очень комфортно работать в условиях отремонтированного. Новая мебель, очень приятно и нам, и пациентам. То есть пациенты приходят довольны. Некоторые считают, что это частная амбулатория, но убеждаются, как бы видя врача своего, что они попали туда, куда нужно. Зберігають тепло в приміщеннях, сприяють звукоізоляції та автоматично зачиняють двері. В обласній дитячій лікарні встановили дверні доводчики. Зробили це завдяки благодійному проєкту дніпровського підприємця. Щоденно через приймальне відділення медзакладу проходить до 1000 людей, тому доводчики підібрали не побутові, а професійні. Загалом таке приладдя вже поставили у 8 закладах Дніпра. Подробиці дивіться у сюжеті. Через приймальню обласної дитячої лікарні щодня проходить до 1000 людей. Але двері зачинялися не завжди щільно. Тому всі зраділи, коли на двох поверхах медзакладу встановили дверні доводчики. Користуватися дверима стало набагато комфортніше, кажуть відвідувачі та медперсонал. Відкривається хорошо і... Хорошо, что она закрывается сама, то есть она задерживается, то есть можно успеть пройти, как бы. Ну, мне кажется, эти потяжелее. А так, вроді, нормально все. Коли сама закривається, звісно, удобно, коли ти особливо спішиш. Задоволений і завідувач приймального відділення дитячої лікарні Ігор Майденко. Каже, і двері тепер не грюкають, і вітер не гуляє коридорами, як було раніше. В період пандемії багато двері закриваються і працюють не в штатному режимі, тому наше відділення є найбільш прохідним. Как минимум здесь проходит от 800 до 1000 человек в сутки. Поэтому доводчики крайне необходимы и нужны. Експерт з безпеки Сергій Ковалевський понад 10 років займається меблевою фурнітурою. Для нього встановити дверні доводчики – справа проста. На все про все витрачає десь годину. У результаті двері легко відчиняються і так само закриваються. Доводчики – такий елемент, який дуже допомагає зберігати тепло в приміщенні в зимний період часу, зменшити шум від вхідних дверей, які закриваються, відкриваються. Тобто, коли людина виходить, посетитель, або це врач, або хтось ще може бути, за ним автоматично сама двері закривається. Сергій розповідає, благодійний проєкт задумав торік. Як може, допомагає лікарням і дитячим садкам. Обласна дитяча лікарня стала черговим об'єктом, де з'явилися зручні дверні доводчики. Це вже восьмий об'єкт, на якому ми встановили безплатні доводчики. І, скажімо так, радують тепер посетителі, що двері самі можуть закриватися. Не потрібно бігати, постійно кричати, що закройте двері за собою, як це звичайно відбувається в багатьох громадських містах. Протягом року завдяки благодійному проєкту дверні доводчики встановили в 5 дитячих садках, центрі матері і дитини імені Руднєва та медичному ліцеї. Є плани і на рік 2021. В'ячеслав Куліш, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий». Свято біля дому. У Дніпрі стартував конкурс на найкраще оздоблення подвір'я чи квартири. Учасниками можуть стати ОСББ та житлово-будівельні кооперативи. Для участі потрібно прикрасити під'їзд, прибудинкову територію чи власну оселю, зробити фото і розмістити його у Фейсбук. І позначити в сторінку «Простір самоврядування». Конкурс триватиме до 30 грудня. За кількістю лайків виберуть по 5 переможців у кожному районі Дніпра. Міськрада підготувала 4 десятки подарункових наборів. До змагань вже долучилося понад 12 об'єднань. Ми зараз анонсуємо конкурс для кращого обрання свого під'їзду будинку. Всі бажаючі, хто вже прикрасив будинок чи під'їзд або хоче прикрасити, всі ОСББ ЖБК можуть відмічати фотографії і в нас в публікації. Всім там буде близько 40 переможців, і у нас будуть такі невеличкі презенти головам управлінь, там термокружки, термоси, настінні годинники. Не лише з цукерками та смаколиками маленьких кам'янчан привітали із зимовими святами. У театрі Лесі Українки дітям із малозабезпечених родин передали подарунки і показали новорічну виставу «Лускунчик». Свято організували за всіма карантинними правилами.
У театрі Лесі Українки маленьким кам'янчанам влаштували новорічне свято. У міськраді Кам'янського кажуть, зважаючи на карантин, вирішили святкувати двічі і таким чином зменшити кількість людей у залі. Це вже другий захід, перший був 18 грудня, це вже другий етап. І сьогодні у нас будуть на сцені нагороджені багатодітні сім'ї і дітки обдаровані, які також з пільгових категорій, яким будуть вручені подарунки саме за те, що вони мають певні досягнення в навчанні. Одна з нагороджених – Христина. Дівчинка вже 10 років займається танцями та співає. Каже, виступає на всіх міських концертах. Подарок, чесно, не знаю, сама ще не смотрела, держу інтригу для себе. Я часто виступаю по приглашенню нашого мера, а також на конкурсах і соревнованнях вне нашого міста, також по області і добували по Україні. Після урочистостей і подарунків дітям показали виставу «Лускунчик» – новорічну історію про добро, дружбу та дорослішення. Он кухонь для тебя. Тебе нравится наш подарок? Очень, папочка. І хоч казка здебільшого для маленьких глядачів, до душі прийшлася і дорослим. Маса емоцій, ребенку дуже подобалось. Спектакль дуже подобався. Вона звернула увагу на мишей, на мишиного короля. Вот. І взагалі ми часто ходимо в театр. Їй дуже подобається представлення і Золушка, самий любимий, і как бы Щелкунчик. На Щелкунчики ми перший раз на самом деле. Но ей очень понравилось. Я видела глаза восхищения и спасибо большое всем актерам и тем, кто нас пригласил. Мы очень довольны, да, детки? Да. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Історія міста у міні-скульптурах. У Дніпрі з'явилась вже третя бронзова пам'ятка «Марафонець Дніпра». Побачити її можна вже на фестивальному причалі. Це скульптура бігунки, яка впевнено рухається до перемоги. Творці пластики кажуть, той, хто до неї доторкнеться, обов'язково отримає бажане. Поруч із бронзовою композицією табличка з QR-кодом, його можна считати за допомогою смартфону. І потім отримати додаткову інформацію про історію скульптури. Незабаром у місті з'явиться ще 5 маленьких композицій. Присвятять видатним особистостям та подіям, які пов'язані з історією Дніпра. Ми дуже раді, що такий символ бігового движення з'явився на набережні нашого прекрасного міста. Ми таким образом напоминаємо людям про те, що заботиться о своєму здоров'ї, займатися фізичною культурою і спортом – це совершенно правильна річ, найкраще вложення в себе, в своє майбутнє. Дніпро – це не тільки промислове місто, це і дійсно туристична принада, це туристичне місто, в якому можна подивитися дуже багато цікавого. І, наприклад, ось такими міні-скульптурками ми показуємо, що Дніпро – то різноманітне місто. Попереду ще 5 міні-скульптурок цього року, ось, і ще дуже багато наступного, тому проєкт буде жити і буде дуже багато цікавого. Такими були новини на цей час. Якомога більше вам позитивних емоцій, добрих новин і святкового настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, не перемикайте, бережіть себе і хай щастить з Різдвом!